провоцирують, провоцирують. Діда Вольсваген темного кольору, можливо, водії перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Ми ще хабарянь жодного не взяли і не думаємо навіть брати те. Ніч із патрульними поліцейськими знову під об'єктивами громадського Волині. Що буде далі, традиційно дивіться у нічній варті. По проспекту Волі від Київського майдану в сторону Цума їде Volkswagen темного кольору. Можливо, водії перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Треба сьомий. Доброго дня. Доброго дня. Терапевтична відповідь, я дуже прищепна. Що у вас сталося? Хлопець не адекватному стані. Знаходиться під домашнім арештом зараз. Була? Доброго дня. Вечора. Під домашнім арештом зараз. А ми знаємо, де він. Попровоцили мене, блядь. Як? Отак. Ну що ви будете втекти, як тебе втекти, я зібався давним-давно вже. Блядь, ну провоцили, ну провоцили, ну на тирі провоцили. Ми вже його неодноразово затримували. Раніше відбував покарання, він неповнолітній. Раніше відбував покарання в... У місті Ковелі 2 роки за грабежі там. У нього був останній раз, не так давно, можливо, місяць назад. Наші екіпажі затримали його, було вчинено в місті Луцьку в одній із саун. Розбій вони вчинили, погрожуючи пістолетом. Забрали деяку суму грошей, коштів. Їх було затримано, доставлено в Луцький міський відділ. Там зараз він перебуває, була вибрана щодо нього міра запобіжного заходу тримання під вартою. Зараз він перебуває під домашнім арештом. З домашнього арешту один раз втік з дому. Батьки позакривали все, одного разу втік, зрізав браслет. Ми його затримали. Там теж цирки були, як затримували. На міськвідділі. І все. І вчора ми під'їжджали, теж затримували. Теж його затримували, тому що браслет в нього не працював, він мав підійти, мали його забрати в управлінні, мали поміняти йому браслет, але він, Сергій, теж не захотів так іти, там випивав з друзями, хуліганські дії вчиняли вони, на вулиці їх теж було затримано, доставлено в Луцький міський відділ. А зараз що відбулося? А зараз батьки повідомляють, що він погрожує, хотів знову ж таки втікти, розбив скло. Хотів втікти з дому, що йому це заборонено, він знаходиться під домашнім арештом, йому є браслет. Ну, зараз будемо доставляти міський відділ. Статура яка приблизно? Метр 70. Середньої статури. А ви їх двоє, так оці було? Так. Кудощаві, можливо, повністю якісь... Кудощаві, можливо. Надійшов виклик від лікаря міської клінічної лікарні, що звернулася особа з забоями, з струсом мозку, струсом головного мозку. Та повідомив, що в ліфті його будинку за проспектом Молоді 4 у ліфті йому завдали тілесних ушкоджень, забрали у нього речі особисті, мобільний телефон та гроші. І по місцю адреси проживання прибули, дану особу відбирається пояснення, були взяті, запитали, що були в діті дані громадяни.
Він повідомив, що сіра та червона куртка середньої статури, більше ніяких особливих шахмет він не надав. Зараз повідомимо орієнтування іншим екіпажам, будемо перевіряти підозрілих осіб. Ну і наразі все. Ну, звичайно, як це банально не звучало би, але все одно, щоб змінити трошки країну на краще. Тому що справді я вже водій, і в мене батько водій з дуже великим стажем. І на моїх прямо очах даїшники брали взятку. От і це вже, розумієте, аж набридло до самої глибини душі. Звичайно, хочеться змінити щось на краще, вкласти якусь свою малесеньку частинку. Мотивація допомогти людям, якось зневіра така появилася в людей. На рахунок поліції, на рахунок колишнього ДАІ. Хочеться допомогти, доказати, що це все можна змінити. Змінюється країна, чому б не стати частинкою цих самих змін. А чим займалися по життю? Студентами. Студентами, спортом. Обоє студенти. Так. Дуже така тема наболіла не тільки для нас двох, і взагалі для всієї нашої поліції, стосується правил дорожнього руху. От, а саме то, що ми не маємо права вносити якісь певні постанови без водіїв. Тобто дуже ми бачимо, яка ситуація плачевна, просто водій приїхав, правила дорожнього руху порушив, закрив двері і пішов, і ми йому зробити по великому рахунку не зможемо нічого. От, це дуже великий, як на мою думку, недолік. Тобто було б дуже добре, якби ми, зафіксувавши це все на якісь прилади запису, відеозйомки, фотозйомки, могли б все-таки виписати штраф, і щоб він поніс за це покарання. Хочеться довіри від людей. Хоча ми тільки стартуємо, від нас тільки починається початок реформи взагалі МВС. Хочеться якраз викликати довіру, щоб в подальшому люди довіряли не тільки нашому підрозділу, не тільки патрульній поліції. Всім абсолютно. Можу сказати на 100%, що ми ще хабаря жодного не взяли і не думаємо навіть і брати, тому що ми не за цим сюди прийшли. А було таке, що пропонували люди? Було таке, що пропонували, щоб провоцировали нас, але ні. Це було буквально. А за що зазвичай? В перший день, в мене, наприклад, було, перший день буквально роботи, пропонували хабар за неправильне паркування. Знаком 3.34 водій зупинився і відразу запропоновано місці розрахуватися. Я, відповідно, повідомив про кримінальну відповідальність. І водій відразу змінив тон, змінив настрій, віддав документи, сказав, складайте постанову. Це в перший день роботи було, люди не звикли до того, що прийшла нова патрульна поліція, ніхто тепер гроші в руки не візьме. Така привичка вже в людей, вирішити справи на місці. Для них це краще і якось ніби дешевше. Також в мене була аналогічна ситуація. Певно, все-таки прагнуть змін. Так, але в першу чергу ми маємо зрозуміти, що реформа має бути не з поліції, а реформа має бути з простих людей. От, тому що були навіть такі випадки, кажуть, що пропонують нам гроші, а ми не беремо. От і кажуть, що нова поліція є ще старої міліції, розумієте? Тобто це все закладено не в поліції, а це в простих громадянах перш за все закладено. Ну, думаю, ви чули про ситуацію з патрульним поліцейським в місті Києві, який переслідував БМВ. Як ви до цього ставитеся взагалі, ваша позиція? Взагалі, згідно законодавства, вони мали повне право відкривати вогонь шляхом пошкодження автомобіля. Але що там насправді сталося, я не можу так сказати, оскільки мене там не було. Нехай все правильно з'ясує слідство, з'ясує суд. Ми надіємося, що це все буде чесним, відкритим, прозорим шляхом. Щоб купити сигарети, зупинилися на перехресті. Так. А далі не могли б заїхати, так? Ви вживали сьогодні якісь такі напої? Вживали? Які вживали? Що вживали? Ніякого. І в стані алкогольного сп'яніння сіли за кермо, так? Керували транспортним засобом. Наразі вашим автомобілем, так? Ваших знайомих, рідних, зателефонуйте, будь ласка, нехай заберуть автомобіль. В іншому випадку змушені будемо евакуювати його на майданчик. Під час нашого патрулювання проїжджали повз промінь, побачили патрульну машину та підозрілого водія, який
по його словам, випив трішки коньяку і зараз проводяться слідчі дії. Рубка нова. А може я вам його і не віддам? Ми тебе розпаковуємо. Що знає? От іду ти тут, руками не беремо. Зараз дочекай. Будь ласка, вкладаєте губами і видуваєте від себе таких чарок. Ми вам скажемо, коли зупинитися. Дуйте, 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 ще. Все? Все вистачить. Дякую. Довго думаю, коли ще його не мало. 1.27. Перед тим, як подати свої дані на нотування в поліцію, останнє місце роботи було на приватній фірмі, юристом. Ніколи не планувала перед цим працювати в правоохоронних органах. Проте я почула про таку реформу, вирішила спробувати занести, дати анкету. І, власне, на сьогоднішній день маємо результат. Я в патрульній поліції дуже цим задоволена. Був студентом, займався спортом, до правоохоронної системи відношення, в принципі, до роботи цієї ніякого не мав. Була можливість, був членом варти порядку, охороняли місто. Напевно, з цього все почалося. Бачили, як працювали тодішні органи внутрішніх справ. Бажання, так мовити, з'явилося їм допомогти. Процес відбору це досить довго він проходив. В плані спорту там проблем як таких не було. Найбільше, напевно, хвилювався за співбесіду. Це було так. Було відповідно до всього іншого можна було підготуватися, але співбесіда було цікаво, що мене запитають, які відповіді треба давати, і такі інше. А навчання, перший тиждень було важко. Ми там, напевно, всі в шоці були, куди ми потрапили. Дуже багато матеріалу хотіли нас побільше впихнути всього. Але вже на другий тиждень там почалися квізи, ми там трошки навчилися, вже було простіше. При виборі даного не професії, певно, все-таки за покликом якимось, почувши про реформу, не звертаючи увагу, що там робота небезпечна, хоча я це розуміла абсолютно, коли подавала документи. В мене виникло бажання, і в процесі служби я зрозуміла, що все-таки в мене є бажання працювати, продовжувати, розвиватися і змінювати, тому що зміни починаються з себе. Так, все життя, в принципі, займався спортом. Можливості в АТО там по сімейних обставинах поїхати не вийшло, так би мовити. У мене просто брат близнюк. Він воює там на сході, а я б хотів чимось допомогти тут. Подумав, що буде краще, якщо буду приносити користь саме тут. Дома будемо захищати лучан. Найважча ситуація, з якою ви стикнулися, кожен з вас під час роботи з кінця грудня. Була ситуація там, вона така не складна, просто поки що важко морально це переносити, це коли там мертві люди і таке інше. Це така морально просто важка. Щоб такі дуже важкі там психологічно, то ще не стикалися. В принципі, я для себе. Я б не сказав, що це було досить екстремально там. В парку там хлопці з пістолетами затримували. Не дуже екстремально було, як на мене. Ми готувалися до гіршого. Для мене кожна ситуація була новою і щось навчала мене, тому що знати, як діяти наступного разу, тому вперше стикалися з правилами, з порушенням правил дорожнього руху, вперше стикалися з водіями, які на підпитку, вперше стикалися з бійками, з конфліктами, з сімейними сварками. Це все було вперше на протязі, скажімо так, десь близько 2 тижнів. Потім ти розумієш, що в Луцьку, в яких є переважно більше порушень, і як реагувати правильно, навчаєшся, емоційно до цього якось готуєшся, знаєш, як правильно спілкуватися з такими людьми. І, звичайно, далі вже робота йде спокійніше. Ти не знаєш, як відреагує та чи інша людина на твою присутність. Тому треба завжди бути самим першим, це обережним.
і ніколи не забувати, не втрачати пильність. Трапилося, що вас там рекомендували командиром роти, чи якось у вас показники високі були. Бо я так розумію, щоб командиром бути, так треба якби певні якісні показники керівництву показати. Як? Ну, це, напевно, ще було з періоду навчання. Я так розумію, що подали мою кандидатуру для проходження співбесіди на командирів та замкомандирів роти. Зразу після навчання, коли групи, які навчалися, сформували у роти, мене призначили заступником командира другої роти. І на протязі місяця, через місяць часу, трошки більше, я стала командиром роти. Я так думаю, розумію, що справляюся, мені подобається. Є таке, знаєте, цікаве поняття, яке нас навчали в Жукіричі до того, як ми вже стали патрульними, як гендерна рівність. І ми так це запам'ятали для себе і винесли. Тут немає жінка та чоловік, ти є патрульний в першу чергу. Ти є на службі. Це не треба ніколи не забувати. І я вважаю, що для того, щоб стати керівником, командиром, начальством великим, з самого початку потрібно правильно поставити субординацію і визначити, хто є патрульний, хто є командир. Але ніколи не слід забувати, що ти так само з тих лав і, як то кажуть, задирати ніс, а розуміти, почути кожного, допомогти, вчасно відреагувати, якщо якісь нюанси. Коли людей штрафуєш, відповідно, там кожен буде доказувати, що ми не прийшли, так відстоювати свою позицію, що він перший раз, він або все життя там паркувався, стояв. То, в принципі, на рахунок подій, які відбулися в Києві, то щоб дуже конкретно, ми так на собі нічого не відчули. В загальному ситуація залишилась такою, як і була спочатку. Всі хочуть змінюватися, але дуже тяжко починати з себе. Було б непогано, якби кожен лучанин помаленьку, по частинці, почав змінювати себе, в першу чергу себе. Не дивився на сусіда, не дивився, що ми там десь, коли запобігаємо правопорушенням, там можемо з порушенням правил дорожнього руху зупинитися. В першу чергу себе. Маленьку-помаленьку так з себе почнемо, і все у нас буде гаразд. Хочеться побажати, просто не побажати, напевно, наголосити, не боятися звертатися в поліцію, тому що реагуємо абсолютно усі виклики. Неважливо, чи це є малозначимі, чи є щось серйозне, ми реагуємо завжди на все. І громадяни не повинні втрачати до нас довіру через те, що ми є постійно поряд. І знати, що в нас є молоді хлопці, в більшості хлопці і дівчата, і сильні духом, і якби навчені правильно реагувати, щоб вони не боялися, щоб вони співпрацювали, щоб вони розуміли і нашу сторону також. І, звичайно, тоді ми тільки за допомогою громадськості, розуміння якогось ставлення до нас, зможемо спільно цю реформу дійсно реалізувати так, як потрібно. Через річницю розстрілів на Євромайдані. Усі розважальні заклади закриті, тож наша ніч патрулювання була майже спокійною.